24 серпня 91 року. Наша історія поділилась на до і після. Україна обрала шлях незалежності. 24 лютого 22 року історія знову розділилась на до і після. Кожен став на захист свободи. 32 роки, 11 688 днів – вік нашої незалежності, з яких останні 547 діб – найскладніші. Але ми встоїмо. Незалежність стала частиною нашого ДНК. Ми довели усьому світу, що українці – найсміливіша нація. І для нас зараз існує тільки вперед і до кінця. Ракети, обстріли, забрані життя довели. Не може бути повернення до. Не може бути ніяких але чи або. Жодного поступитись чи віддати. Буде лише після і тільки перемога. Нескорена Харківщина і вільна Україна назавжди. Зі святом. Днем Незалежності України. Найсміливіша нація світу.